Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Продовжимо розглядати філософські погляди, уявлення та вчення філософів середньовіччя епохи патристики. Мова йде про Тертуліана, Арновія та Лактанція. Тертуліан, Квінт Септиміт Флоренс, жив приблизно у 160-му, близько 220-му роках. Народився Тертуліан у Карфагені в язичницькій сім'ї. Був відомим юристом та ритором. Близько 195-го року прийняв християнство, виступав проти язичницьких нападів на християн, проти гностиків, захищав єпископальну церкву, а потім монотеїзм, критикуючи єпископів. У кінці свого життя відмовився від монотеїзму та, швидше за все, заснував свою власну секту. Якщо Минуцій був інтелігентний та делікатний, то Тертуліан виявився безкомпромісним критиком та емоційно відринутим. Онтологічні погляди та уявлення Тертуліана типові для епохи середньовічної філософії. Першоосновою, творцем всього сущого, мислиться Бог як абсолютне благо та вічність. Його сутність неосяжна для буденного людського розуміння. Але його прояви можуть бути виявлені із аналізу його творіння, тобто природи, особливо людської природи. Бог є чистий дух, але дух цей матеріальний, тілесний. Для Тертуліана нематеріальне навіть не існує. Що написано в Біблії, говорив Тертуліан, не може не бути. Тертуліан дотримувався трінітарної схеми буття Бога. Спочатку Бог творець існує один, утримуючи в собі потенційно логос, як своє мислення, та Святий Дух, як свою благість. Пізніше Тертуліан персоніфікує Божественну Трійцю таким чином. Бог – корінь, син – рослина, дух – плід. Гносеологічні позиції Тертуліана полягають у повному визнанні істинної віри. Філософія в кращому випадку виконує пояснювальну функцію. У поглядах на процес пізнання Тертуліан знаходиться близько до кініків та стоїків. Кращий спосіб пошуку істини – зовсім її не шукати, а уважно прислухатися до того, що говорить офіційна церква, усмоктуючи кожне її слово. Методологічні уявлення Тертуліана пов'язані з його обґрунтуванням істинності догматів церкви. Тертуліан виступав на захист чистої віри проти інтелектуалістських претензій так званої раціональної теорії. Середньовічна традиція приписує йому авторство такої максими – вірую тому, що абсурдна. Тертуліан належить до тих широких верств римського суспільства,
яке було глибоко розчароване в античному інтелектуалізмі. Тертуліан не поділяв раціоналістичний платонізм, який протиставляв чуттєвість та розум. Він вважав, що чуття та розум непорушно пов'язані між собою і становлять два боки одного і того пізнавального процесу. Та ж сама душа має і почуття, і думки. З іншого боку, розум є начебто продовженням почуттів, продовження його. Через почуття та розум людина отримує правильну інформацію про світ, Бога і саму себе. Проблема людини розглядається Тертуліаном з послідовно-християнських позицій. Людина є нібито маленький світ, у глибинах якого містяться всі таємниці буття. Тому вона мусить насамперед прислухатися до внутрішнього голосу, до тих імпульсів, які надходять із невичерпної сфери підсвідомого, яке не піддається раціональному обліку і завдяки якому людина з'єднується зі світом природи і через природу із самим Творцем. Душа людини є творіння та образ Бога. Шлях до християнської віри пролягає не тільки через откровення, але і через самопізнання та свідоцтво душі, які, як правило, прості. Простота робить їх народними, а значить і всезагальними, і відповідно божественними. У голосі душі кожна людина пізнає Бога. Природа є учитель, людина – душа – учениця, а Бог є учитель самого учителя. У простих людей непорочна душа. Саме тому Христос вибрав для своїх проповідей не софістів та філософів, а простих риболовів непорочна душа легко приймає без доказів чисту віру. Людина за Тертуліаном є єдність душі та тіла. Тіло приводиться в рух душею. Душа виявляє себе через тілесні прояви. Душа є найтонше тіло, яке начебто розлите по всьому людському організму і надає йому форму. Послаблення формоутворюючої функції душі приводить до деформації фізичного тіла людини. Тілесність душі Тертуліан доводить ще тим, що діти наслідують не тільки фізичні ознаки своїх батьків, але й душевні. Розглядаючи душу як тілесну, Тертуліан разом з тим наполягав на її безсмерті. Більше того, як християнський мислитель, він розглядав питання про безсмертя людської істоти в цілому. Моральна природа людини – визнається двома головними властивостями – свободою та перворідним гріхом. Джерело морального зла в світі не Бог, а людина в її вільному виборі. Уже в особі свого прабатька Адама людина вибрала не добро, а зло, і тим самим упустила його в світ. У поглядах на суспільство та суспільний розвиток Тертуліан поділяв сучасне йому суспільство
на два протилежних табора – табір диявола та табір Бога. Обидва табори мають свою власну систему цінностей, свою особливу історію та особливе призначення. Перше суспільство вшановує виключно земні ілюзорні цінності, і його доля пов'язана виключно з долею всього світу. Він управляється виключно демонічними силами, які вправно маніпулюють плотськими пристрастями людей, ведуть цей світ до погибелі. Суспільство християнське, навпаки, має своїми цінностями істинно духовні цінності майбутнього небесного світу і управляється самим Богом. Доля обох суспільств давно визначена божественним промислом. Навіть смертельна ворожба між ними, навіть жорстокі гонитви на християн споконвіку входили в плани Божого промислу. Зокрема, гоніння на християн були допущені Богом для укріплення твердості духу християн та перевірки віри. Знаючи, що нічого не відбувається без відома провидення, християни повинні стійко, незламно переносити всі випробування, протиставляючи розбещеності та насиллю цього світу своє терпіння, миролюбність та моральну чистоту, чекаючи при цьому близького кінця світу та справедливого суду. Аксіологічні орієнтири Тертуліана пов'язані з буттям Бога, людини, звільненням її від гріха, шляхом богопізнання та богошанування. Праксіологічні позиції Тертуліана простежуються у закликах до християн непорушно виконувати заповіді Господні. У співвідносинах християн з язичниками у межах Римської імперії Тертуліан розробляв практичну етику. Християни, вважав Тертуліан, не повинні штучно стимулювати падіння римської держави політичними чи економічними засобами. Разом з тим, християни не повинні йти на будь-які компроміси в галузі ідеології та моралі. Тертуліан говорив, що християнам дозволяється співіснувати з язичниками, але поділяти з ними моральні звичаї неприпустимо. Арнобій. Роки життя близько 260-го, близько 327-го років. Арнобій народився в Африці, був знаменитим ритором. Виступав спочатку проти християн, потім прийняв нову віру і написав твір «Сім книг проти язичників» близько 303 року. Арнобій перейшов на шлях християнської віри не від осяяння, а від відчаю, оскільки не бачив жодного виходу із глухого кута язичництва. Арнобій був останнім апологетом гонимого християнства. Онтологічні погляди Арнобія зводилися до монотеїзму і не додавали нічого нового до концепцій ранніх апологетів християнства. Він полум'яно наполягав на тому, що є тільки один цар світу – Верховний Бог, перше начало, перший двигун, причина всіх причин.
Разом з тим, Арнобій дотримується у певній мірі ідеї політеїзму, вважаючи, що крім Верховного Бога або Бога у власному значенні, існують ще й підпорядковані йому божества, до яких належить і Христос, божественний вчитель, який приводить людей до Верховного Бога. Гносеологічні погляди та уявлення Арнобія. В галузі гносеології Арнобій розглядає проблему співвідношення віри та розуму. Він вважав, що людський розум не може бути надійним керівником людини на шляху до істини. Головна помилка античного світу, на думку Арнобія, полягала в оптимістичному раціоналізмі, який базувався на необґрунтованій вірі у безмежні можливості людського розуму. Методологічні позиції Арнобія проявились у його обґрунтуванні пріоритету віри над розумом. Античному раціоналізму він протиставив сенсуалізм та емпіризм. Арнобій у цьому зв'язку застосовує метод мисленого експерименту. Він використовує цей аргумент не для захисту матеріалізму, як здавалося Ламетрі, а для критики претензій природного розуму. Арнобій також критикує і розум, освічений, оскільки і в такому випадку людський розум не надто відрізняється від тваринного розуму. Людський розум, навіть коли він освічений, не може бути надійним керівником. Арнобій таким чином наближався до висновку, що керівну функцію в життєдіяльності людини може виконувати тільки християнська віра, тобто віра у божественне откровення. Проблема людини. Людина за Арнобієм – істота обмежена і земна. Він не припускає навіть, що людина може бути створена безпосередньо верховним божеством. Походження людини загадкове, говорив Арнобій, але швидше за все, вона була створена якимось вищим деміургом. Душа людини тілесна і за природою смертна. Тільки завдяки прилученню до Христа душі набувають надприродного безсмертя, який як певний дар благодаті. Душі, які не прилучені до Христа, зникають безслідно. Людина за Арнобієм твориться двічі. Перший раз твориться вищим деміургом, як істота у Бога, і смертна, другий раз Христом, який через віру перетворює її в образ Бога і цим надає їй безсмертя. Головна причина помилок та пороків знаходиться у самій людській природі. Безпорадність розуму освіченого лише внаслідок невикоренимості, обмеженості розуму природного. Людина у своєму природному стані безпорадна та нерозумна тварина, вважав Арнобій. Все, що людина має, вона отримала із зовнішнього світу. Без спілкування з цим зовнішнім середовищем людська душа подібна чистому аркушу паперу, на якому нічого не написано. Без виховання в християнському дусі вона грубіша кори
дикого дерева. Проблеми суспільства та суспільного розвитку. Світогляд Арнобія був квінтесенцією ідейної ситуації в римському суспільстві останніх часів домінування язичництва як державної релігії. Він був представником тої римської інтелігенції, котра була розчарована в сучасному, не бачила нічого кращого для свого суспільства в майбутньому і переходила до християнства. Увесь попередній період суспільного розвитку розглядався як досадна помилка. Але була іншого роду інтелігенція, яка повністю примирилась з об'єктивним поворотом історії, дивилась на майбутнє римського суспільства більш оптимістично і на минуле більш поблажливо. Вивчаючи християнство, вони намагались включити його в античну культуру, в античну культурну традицію, екіпірувати тими цінностями, котрі створив античний світ, і які, на їх думку, тільки одне християнство здатне було понести далі та передавати нащадкам. Аксіологічні позиції Арнобія стосуються перш за все релігії та віри, Бога. Християнська віра в єдиного Бога, на думку Арнобія, знаходиться в самій людській душі. Праксіологічні орієнтації Арнобія полягали у всебічному обґрунтуванні монотеїзму, тобто одного царя світу, який трансцендує нижчих богів і за їх активною участю творить Всесвіт. Іншими словами, Арнобій був апологетом християнства і обвинувачем язичництва. Лактанцій. Дати життя близько 250 року, близько 325 року. Лактанцій, африканський ритор та письменник, жив в епоху Діоклетіана та Костянтина. Був учителем риторики в Нікодемії. Разом із Євсеєм Кесарійським Лактанцій був крупним церковним ідеологом Константинівської імперії. Лактанцій – перший латинський письменник християнства торжествуючого. Головний твір – сім книг божественних установлень. Нігілізм та песимізм учителя Арнобія щодо оцінки античної культури змінюється у учня Лактанція критичним сприйняттям та оптимізмом. Лактанцій надав християнському вченню витонченість та ясність. На його долю випала праця поєднання християнської релігії з античною освіченістю, і, що особливо важливо, доказу того, що ніяка релігія не може утримуватися без мудрості, ніяка мудрість не може обійтись без релігії. Онтологічні погляди Лактанція стосуються головним чином проблем походження та сутності Всесвіту. Світ, як і людина, по Лактанції, створений Богом із нічого. Якби матерія існувала до творення, то це б означало існування двох начал,
що суперечить монотеїзму. Якщо ж визнати, говорив Лактанцій, єдиною причиною всього сущого матерію, то тоді ми мусимо визнати, що мисляче виникло із немислячого, безтілесне із тілесного, живе із мертвого, мудре із нерозумного і таке інше. Тому єдине можливе рішення – креаціонізм. Все, що створено, продовжував Лактанцій, створено заради якоїсь мети. Світ створено для людини, а людина – для пізнання та прославлення свого Творця, для вічного життя в союзі з Богом. Світ уявлявся Лактанцією одночасно єдиним завдяки єдності мети і розірваним в силу метафізичного дуалізму добра та зла, духа та тіла. Лактанцій прагнув дати теологічне пояснення не тільки загальним природним закономірностям, а й частковим фактам. Гносеологічні уявлення Лактанція тісно пов'язані з апологетикою християнства. На його долю випало поєднання християнської релігії з античною освіченістю, мудрості та віри. Лактанцій засуджує, як тих, хто вважав, що можна пізнати все, в тому числі і тих, хто проголошували непізнаність світу. Лактанцій дотримувався того положення, що існує певна середина між знанням та незнанням. На цій середині знаходиться людина, оскільки вона схожа за походженням на Бога і на тварину. У відповідності з духом своєї епохи Лактанцій був схильний виправдовувати авторитарні претензії християнської віри не тільки роковим безсиллям природного, як Арнобій, або освіченого, як Тертуліан, розуму, оскільки його, так би мовити, недисциплінованістю, укоріненою звичкою залишати своє законне місце. Навчити розум дисципліні, знаходитися в коротких межах доктринальної віри було завданням Лактанція та майбутньої класичної патристики. У процесі пізнання задіяні почуття і розум. Останній в пізнавальному процесі коригує чуттєві сприйняття. Разом з тим і чуттєві, і розумові здібності людини обмежені. Вищі істини надходять від віри та божественного откровення. Методологічні позиції Лактанція виявляються в його намаганнях не тільки обмежити розум авторитетом, а й у виправданні авторитета розуму. Тобто раціонально прокоментувати християнські думки про Бога, світ і людину. Філософія за Лактанцієм не може вийти за межі своїх гіпотез та поглядів, які, будучи проблематичними, настільки далекі від істини, наскільки далеко від реальності наше уявлення про місто, якого ми ніколи не бачили і яке намагаємось уявити, комбінуючи між собою елементи нашого наявного чуттєвого досвіду. Ми можемо уявити собі це місто різноманітними засобами. Але до тих пір, поки не побачимо його своїми очима,
ніколи не будемо мати гарантії від того, що всі наші картини виявляються невірними. Так і загадки філософів, продовжував Лактанцій, настільки різноманітні і навіть суперечливі, можуть виявитися хибними, якщо вони не спираються на засади більш надійні, ніж гіпотези та наявний завжди обмежений досвід. Надійною засадою може бути лише откровення, тобто відкрита людині самим Богом істина. Отже, за Лактанцієм у мудрості міститься віра, а у вірі – мудрість. У поглядах на людину Лактанцій дотримувався середньовічної традиції. Світ створено для людини, а людина – для пізнання та прославлення свого Творця, для вічного життя у союзі з Богом. Світ є засобом для здійснення людського призначення. Одночасно світ уявляється школою випробувань. Випробувань для людини. Створена вільною, людина може реалізувати своє високе призначення, тільки довівши відповідною поведінкою в цьому світі свою схильність до доброчинності. Вона має заслужити блаженство самостійним вибором. Щоб дати людині можливість вибору, Бог створив світ із протилежностей світла та пітьми, тепла та холоду, життя та смерті, душі та тіла, добра і зла. Як природа світу, так і природа людини дуалістична, а їх доля – безперервна боротьба добра та зла. В людині душа є світло та благо, а тіло – темниця та зло. Зло в світі існує, щоб підкреслити добро, а тіло – щоб душа мала змогу виявити свою доброчесність. Душа надіслана Богом в тіло, щоб в безперервній боротьбі з тілом перемогти його. З іншого боку, тіло – слуга душі. Всі його члени створені для цієї мети і не являються випадковим накопиченням атомів, як вважали Епікур та Лукреці, підкреслював Лактанцій. Протиставляючи тіло і душу, Лактанцій в той же час вважав душу матеріальною, хоча і складеною з більш тонкої матерії. Душа, за Лактанцієм, має настільки легку та прозору вогневидну природу, що може називатися безтілесною. Внаслідок своєї тонкості душа неосяжна для сприйняття, тому вона і недосяжна чуттєвому сприйняттю. Одною із властивостей душі є розум. Якою б не була душа людини, вона, за Лактанцієм, має безсмертну природу. Її безсмертя доводиться, по-перше, тим, що душа знаходить останнє задоволення лише в предметах смертних, тоді як тіло, чуттєві нахили, задовольнюється смертним. По-друге, тим, що справедливість вимагає, щоб порок і доброчесність, не отримуючи заслуженої компенсації, отримали її в майбутньому житті. Нарешті безсмертя душі має випливати із особливого статусу людини в цьому світі. Із усіх земних істот тільки людина
уміє користуватися вогнем, цією небесною стихією. Вогонь є стихія життя. Тому той, хто володіє цією стихією, має бути безсмертним. Отже, схема побудови душі в дусі античної традиції. Душа тотожня життю, життя несумісне зі смертю, відповідно, душа безсмертна – це схема платонізму. Особливої уваги надає Лактанцій догмату про воскресіння. Воскресіння він вважає явищем надприродним і неосяжним. Проблеми суспільства не набули особливого розвитку в творчості Лактанція. Він поділяв погляди передуючих авторів середньовічної патристики. Аксіологічні позиції Лактанція пов'язані з апологетикою християнства як світогляду, що відкрив перспективи подальшого розвитку людства на шляхах богопізнання та боголюдства. Нарешті праксіологічні орієнтири Лактанція полягали у тому, щоб переконати мислячих людей у перевагах християнського світогляду та здатності людей долати будь-які труднощі, сподіваючись на Бога. Розглянувши погляди, уявлення та вчення Тертуліана, Арнобія, Лактанція, підведемо деякі підсумки. Перше. В онтологічних поглядах Тертуліана Тертуліан персоніфікує Божественну Трійцю таким чином, що Бог Отець – це корінь, Бог Син – рослина, Бог Дух – плід. Арнобій вважав, що християнство не є власне монотеїстичне вчення, що окрім Бога Отця існує ще безмежна кількість богів, які підпорядковані Богу Отцю, в тому числі Ісус Христос. Лактанцій також намагався уникнути монізму, схиляючись до дуалізму та плюралізму. Друге. В галузі гносеології Тертуліан, Арнобій, Лактанцій визнавали вищим критерієм істини віру, а філософія виконує пояснювальну функцію. Третє. Методологічні здобутки Тертуліана, Арнобія, Лактанція полягали в обґрунтуванні тези вірою, тому що абсурдна Тертуліан. Арнобій обґрунтував пріоритет віри над розумом. Лактанцій обґрунтовував положення про те, що откровення є відкриття самим Богом істини. Четверте. У поглядах на людину Тертуліан розглядав її як маленький світ, у глибинах якого містяться всі таємниці буття. За Арнобієм людина твориться двічі. Спочатку Богом Отцем, вдруге Богом Сином. За Лактанцієм світ створений для людини, а людина для пізнання та прославлення свого Творця, для вічного життя у союзі з Богом. П'яте. Суспільство Тертуліан поділяв на два протилежні табори – табір диявола та табір Бога.
Арнобій розглядав дохристиянський період в розвитку суспільства як досадну помилку, а майбутнє пов'язував з християнством. Шосте. Аксіологічні уявлення названих авторів пов'язані з Богом, Творцем і Спасителем. Сьоме. Тертуліан, Арнобій і Лактанцій у праксіологічному плані були апологетами християнства і обвинувачували язичництво. Вони всебічно обґрунтовували монотеїзм як різновид монізму, а також упевненість у тому, що трудності можна подолати, тільки сподіваючись на Бога. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.